Диких тварин тут можна зустріти або рано вранці, або пізно ввечері, пояснюють фахівці. Мисливське угіддя філії Петриківське лісове господарство Східного лісового офісу виявилося багатим на сюрпризи. Тут і вдень є на що подивитися. Ось натрапили на свіжу нору борсука. Виходить, кормиться і натоптав дорожку. Туди-сюди їдять усе. І зерно любе заготовляють на зиму. Ось, і желуді, і корінці різні. Так що це ядний, просто як порося. Диких свиней на цій території живе більше, ніж півсотні. Ці доволі глибокі ями – купальні кабанів, розповів мисливствознавець Олександр Синіпостол. Дощ проходить, вода доповідається, і вони люблять тут купатися. Всі. Ось одна, ось друга. І виходить, і чухає бока. Це ж боротьба з кліщом, лохи всякі вредителі, оце вони обчухають. Купати. Ну, як полотенцем розкараємося після бані. Тварин, таких як косулі, кабани, зайці, підгодовують сіллю. Для цього встановлені солонці. Солоней засипається соль, дощик іде, вона розкисає і стікає по дереву. Ви бачите, як відполіроване дерево? Це косульки з язиками так її вилазили. Це отак воду полів, і ви побачите його принцип роботи, поняли? Там невеличкі дірочки, і воно так капає вниз. І тече по стволу. І вони потім просто приходять і починають його злизувати. Все. Тут вона з цієї сторони. Колись ця територія була гола. Її, як кажуть фахівці, залісили в 70-х роках. Рукотворний ліс і досі дивує різноманіттям. Диких тварин стало більше, розповідає мисливствознавець Олександр Синіпостол. Косулі, кабани, зайці, лисиці, борсуки, фазани. Збільшилася й популяція вовків. Їх в угіддях Петриківської філії нарахували 12. Сприятливі умови були ще до Великої війни, кажуть фахівці. Були гарні зими, не дуже багато снігу, що їх умови для виживання були набагато кращі, ніж коли снігу багато. І ось 2 роки війни, 2 зими, теж полювання немає. Фахівці зауважують, збільшення диких тварин відбулося не лише через заборону полювання, а й через початок Великої війни. Появилися шакали. Раніше не було, а це міграційні шакали появилися. Я ще не бачив, але люди багато вже відстрілювали. Шакала появилися в період війни. Там йдуть бойові дії десь, думаю, на югі, і от вони йде міграція тварин. У Східному лісовому офісі діляться. Серед тварин-мігрантів не лише шакали, а й лосі. Певна кількість залишається в лісах області, інші йдуть далі, використовуючи Дніпропетровщину як буферну зону. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».